Дорога вкрита бруківкою, і на ній жодної ями. На перший погляд, це дороги не закарпатські, навіть не українські. Та насправді такими автошляхами вже давно їздять жителі сіл Верхній Куропець, Буковинка, Німецька Кучава та Куштановиця. Адже всі вони відносяться до Верхньокуропецької сільської ради. У 2011 році ми з депутатським корпусом прийняли таке рішення, програма розвитку наших населених пунктів, а саме розвитку та будівництво доріг місцевого значення та доріг і вулиць, які не знаходяться на території Верхньокуропецької сільської ради. Тепер в населених пунктах маленькі вулички, ви як бачите, такі невузенькі, де нема ярків, де нема то, ми встановлюємо бруківку. Чому? Тому що асфальтне покриття без ярок, без відводу води триматися не буде. Інша річ для цих вулиць – бруківка. Володимир Химич каже, що таке дорожнє покриття дорожче, ніж асфальт на 20%, та воно того варте. На початку цієї вулиці ми там відрізок зробили, і він по сьогоднішній день, йому нічого нема, хоч і важкі авіамашини, ви знаєте, що є, забирають, їм нічого. Один того року тільки взяли там, де мало було провалля, ми його реставрували, привезли від Сіва, і вона, як новенька, дорога стоїть. Для зручності тут передбачили також місце для розвороту автомобілів АВА, адже великогабаритним машинам такий маневр зробити на вузькій дорозі досить важко. Та й взагалі під'їзд та логістика до кожного будинку – основа сучасного життя, каже сільський голова. Тому жителі цих сіл до тимчасових незручностей ставляться з розумінням. Це в селі Буковинка продовжуємо будівництва, капітальні ремонти. Думаємо, що за 10 днів ми управимося тут близько 130 метрів погонних. Просимо завжди людей, щоб з порозумінням ставилися до цих робіт, тому що є незручності, бо дійсно відрізки доріг, які ми будуємо, десь за два тижні не можна доїхати, не можна під'їхати і так далі, і так далі. Що така ґрунтовка була? Люди кажуть, чи не було, вже на Буковинку уваги ніколи се не звертала, а тепер у нас такий путь. Чудо. Та чого нам не добре? Красно ми добре. Я буду вже скоро боса метою ходити, бігати. Не треба буде папучі дороги купувати, не нещо. Будемо бігати босі. Загалом за 9 років вдалося побудувати доріг місцевого значення протяжністю 15 кілометрів, заасфальтувати 7 кілометрів доріг та вулиць, а також встановити близько 5 кілометрів бруківки. Пані Віра каже, люди з сільського бюджету отримують гроші і на інші потреби. Я пенсіонер, інвалід другої групи, мені дають на дорогу там 500 гривень у цьому році. Тисячу дали, ще не дали, але є, буде на лікарство, то теж щось. Не в котрих селах не дадуть, а нам щось дадуть, на нас увагу звертають, особливо на старих людей. Було таке, що 70-річних, 75-річних, давали їм по 2 тисячі, по 1500, по 1000 раз у році. Ну, бо то велика допомога, хоч подивитися, яка в нас пенсія. Дохідна частина бюджету – 7 мільйонів гривень. Основна частина дохідної – це є акцизний податок. На території Верхнього Коропця розташовані три заправки, які не йдуть нам це. Другим – це є сплата єдиного податка, основний. І третє – це оренда земельних ділянок та податок на землю. Також кошти надходять із державного, обласного та районного бюджетів. Їх усі тут використовують доцільно, розбудовують села та покращують інфраструктуру. Окрім доріг, це й капітальні ремонти дошкільних навчальних закладів та шкіл. Ми разом з депутатським корпусом нашим прийняли рішення ці вбиральні, які знаходяться на вулиці, які користували наші діти, які навчаються в перших, четвертих класах, перенести в саме приміщення. Там є розпорядження Кабінету міністрів, щоб всі школах і дитячих садочках всі були убиральні у внутрі цим. І ми заодно виконали цю умову. На нашу думку виконавчого комітету, всі від цього мають користь, і батьки, і діточки, і вчителі. Тому що в зимню пору, знаєте самі, виходити на вбиральні вуличні, це самі розумієте, це здоров'я наших діточок. То, що ми можемо, то мале зробити, стараємося то зробити.
Комфортні умови у селі Верхній Коропець мають і дошкільнята. Два роки тому назад ми перебудували тут повністю приміщення, зробили коридор і зробили внутрішні вбиральні для діточок. Плани продовжити далі, наприклад, будувати, розбудовувати наші школи, наші дошкільні заклади, щоб людям компактно було проживати, діточкам ходити в наші садочки, не хуже, щоб були як у місті. Пан Володимир зізнається, стати сільським головою його попросила громада. Чоловік каже, робити потрібно та можливо, головне – доцільно використовувати бюджетні кошти. Цього року добудуємо Верхньокоропецький адмінкорпус Верхньокоропецької сільської ради, внутрішній капітальний ремонт амбулаторії. Того року ми зробили наружну її частину, заміна даху, і це. А цього року вже внутрішні вбиральні зробимо і зробимо, встановимо біотал, очисні для адмінбудівлі та АЗПСМ загальної практики. Теж плануємо, але ми домовилися з районною адміністрацією спільно замінити дах у Верхньокоропецькій ЗОШ першої ступені. Думаємо, там проєктна документація вже на виході, і думаю, що відділ освіти, він нам має тому допомогти. Своєрідною перемогою роботи депутатського корпусу є те, що на території села наразі діє 3 церкви з різними конфесіями. Відповідно, віряни можуть відвідувати ту церкву, яка відповідає їхнім релігійним переконанням. В самому Верхньому Коропці в селі діє 3 конфесії – католицька, православна Московського патріархата і греко-католицька конфесія. Та є, знаходяться 3 церковні установи. Найбільше на території це проживає греко-католиків у нас, після них православні і біля 50 будинків, де проживають німці. Розпочали ми будівництво у 2013 році. Тобто 7 квітня ми от тут почали будівництво були. Будували ми, за 3 роки побудували, і 18 липня 2016 року було освячено нашим єпіскопом Мілоном Шашиком, тут було освячення нашої церкви. Але вона ще тільки була церква освячена, як така побудована, і так вже поштукатурено все. Але все за ці вже другі, за 3 роки, від 16 по 19 рік, ми вже зробили багато, що то вже благоустроїли, огородили церкву, поклали дорожки поставили в нас. От, вже в цьому році ми посадили деякі квіти. Посаджено було 27 туїв у нас біля церкви вже, пару лип. Працювати є над чим та є кому, кажуть у селі. Своїм прикладом доводять, жити добре в Україні можливо.